Вітаю вас, слава Україні! Героям слава. От те, про що говорить Железняк, що Петров знову отримав бронювання. Та ще й на такій телерадіокомпанії. Цікаво, чи в нього така спеціалізація, чи що. І чому він такий цінний кадр, на вашу думку? Знаєте, тут така історія, що всі трохи помиляються. Тут не стільки Петров цінний кадр для Зеленського, скільки одна людина з оточення першої леді, до якої дуже близький Петров. І саме ця людина просить: Володимир Олександрович, рятуй рідного. І той рятує, не більше, не менше. І це єдиний момент, який треба зауважити. Так, Петров намагається показати, що він близький до Офісу Президента. Але, скажімо так, це, м'яко кажучи, не зовсім так. До деяких людей близьких, а до президента, ну, приблизно, як я до Компартії Китаю. Ніяк. І от тут треба звернути ще на один момент увагу. Петров постійно отримує саме від Офісу Президента допомогу. І от коли дивишся на те, як Петрова рятують від мобілізації, бо інакше це не назвати, те саме рятують від мобілізації, ховають, то відчуття, що з мобілізацією може щось погане, ну тоді питання до Зеленського. А що він тоді заявляв сьогодні разом з канцлером Мерцем? Тому що він сказав: ЗСУ хотіли б, щоб хлопці мобілізаційного віку, які виїхали незаконно, повернулись з-за кордону. Дивіться, але ж є хлопці не тільки з-за кордону, є хлопці всередині країни. Петров, наприклад. І, до речі, знаєте, здається, що все правильно каже наш президент, і хоча він чотирьохразовий ухилянт, але є один нюанс. А де друзі та оточення Зеленського? Той же самий Петров, де бізнес-партнери, де колеги Зеленського, які приєднались до ЗСУ, бо якось дивно. Де в ЗСУ Єрмак, який сказав, що його зганьбили, він йде на фронт, але не дійшов. Де Баканов? Де, до речі, син Баканова? А в СБУ теж заброньований, прихований. Ну, тоді нічого дивного. А, до речі, коли до ЗСУ приєднаються, наприклад, Малюська та Трухін? Бо якось дивно звучить пропозиція до одних до одних звертається Зеленський, мов, прийдіть, а до інших замовчення. Ну, якось дивно. І про Петрова, до речі, теж. Тому цікаво. А ще дивує, чому Зеленський кожен раз, коли згадує якісь абстрактні ЗСУ, щось там вони б хотіли. А він не хоче? Це ЗСУ хоче? Тож, в мене запитання: сам Володимир Зеленський хоче, щоб ці люди приєдналися, чи ні? Коли він закличе, наприклад, того ж самого Петрова приєднатися до штурмових підрозділів пана Сирського. І це буде дуже добра історія, бо якось дивна історія. Не хоче він поки не звертатися до Петрова, не до інших, а хоче тільки переобратися. І, до речі, а про Міндіча і Єрмака він не згадує, тому що ЗСУ не хочуть, чи тому що Зеленський не хоче, щоб ЗСУ згадували? От багато запитань стає після цього, але відповідь на поверхні. Всіх своїх вони ховають, бронюють в переїзних цирках, в розплідниках верблюдів, на кладовищах, на телеканалах. І все те, де вони можуть десь притулити своє оточення. Все. Слухайте, ну можна було б, не знаю, його там зробити, працевлаштувати, зробити його там якимось радником в Офісі Президента і забронювати. А так, вибачте, оця телекомпанія, яка про рослинництво і садівництво, невже це критична інфраструктура? Мінкульт розпорядився забронювати. Це дійсно, ось оце тим людям, які дійсно займаються такими речами, які потрібні тут щось робити, там розроблювати, там навіть в оборонних якихось там сферах, вони не можуть отримати бронь. А тут, вибачте, це може бути. По-перше. А по-друге, що Ніколов пише, що вказує на зв'язки власників з Єрмаком, що ця телекомпанія, вона пов'язана там з Сазановським, а це Інтер, ну і там цілий такий ланцюжок. Я переб'ю вас. Це конспірологія, яка може йти куди завгодно. Єдине, що зразу хочу сказати. Дивіться, а розплідники верблюдів і пересувні цирки вас не засмучують те, що це теж критична інфраструктура? І те, що їм теж надають бронювання. А окремі гурти, ну, наприклад, я не знаю, там Монатік вже отримав, що він критична інфраструктура, чи ні? А інші, ну, особливо ті, які друзі Зеленського виступають на квартал 95 або сидять в журі Ліги сміху.
Розумієте, тут дуже цікава історія. У нас всі тварини рівні, але деякі рівніше. І коли кажуть, що хтось має відношення до Єрмака, у нас багато хто має відношення до Єрмака. Наприклад, в Офісі Президента і досі не змінилися ані Власюк, ані Літвін, там переважно більшість. Той же самий Кулеба та інші люди, які призначені саме Єрмаком, залишаються на своїх посадах. Тому давайте так, він впливає на ці процеси, це 100%. Але ж питання в іншому. Чому для одних, і держава це фактично підтверджує ігноруванням процесів, існує можливість порушити закон, і держава цьому допомагає, а іншим держава щось пред'являє. Так не може бути. Для держави всі повинні бути однакові, бо інакше це торпедує і руйнує мотивацію і мобілізацію. Бо так ми бачимо зараз і відбувається. І тоді питання до Зеленського, якого влаштовує ця ситуація. Чи не хоче він все ж таки допомогти ЗСУ і припинити цю ганебну практику, коли ховають на дивних підприємствах, до речі, дуже часто за гроші. І призначають туди дивних людей електриками, садоводами або на кладовище, тих, які не мають жодного відношення. І всі розуміють, що відбувається. Бо це цинічно, зухвало і кощунственно в той момент, коли країна б'ється за виживання. З приводу Єрмака, який і далі, хоч він є не в кадрі, як це кажуть, не є публічним, а він далі продовжує смикати за ниточки і продовжує бути, виходить, таким ляльководом, сірим цим кардиналом. Чому він далі для Зеленського чи для кого залишається ось такою потрібною людиною, що от він навіть міг би піти десь теж в військо, але ні, він спочатку так заявив на емоціях, але далі став працювати в структурі, в якій працює людина Медведчука. Дивіться, тут не зовсім правильно сказати. Тут людина Медведчука залюбки готова співпрацювати з Єрмаком, який допомагає їй отримувати бажане. Тут все лежить на поверхні. Це не він працює у Медведчука або його конторі. Це вони працюють на нього зараз. І не тільки вони. Чому? Дуже просто. Зеленський і далі пов'язаний з Єрмаком. Єрмак нікуди не дівся. Єрмак керує процесами з тінню. Один з найкращих прикладів – це заступники того ж самого Кирила Буданова. Кого дали зняти Буданову? А нікого. Чи залишилася пані Ірина Мудра, яка орієнтована на Єрмака? Так. Чи той самий Власюк? Так. Чи Бєвс, який є представником Єрмака і прийшов разом з Дашою Зарівною і тим самим Власюком, і є її однокурсником? Так. Всі, кого привів Єрмак і розставив на посади, залишаються на позиціях. Тому імітація тільки заміни. А по факту Єрмак з тіні і далі керує багатьма процесами. Єдине, що в нього менше тепер можливості особисто телефонувати і гавкати. Зараз він гавкає своїм представникам, а вони роблять за нього роботу. Або він надсилає смс Зеленському, і той дає вказівки. Про смс це не припущення. Про це говорять не лише злі язики з Банковою, а й майже весь Офіс Президента. Бо комунікація Зеленського з Єрмаком відбувається з використанням мобільних телефонів і месенджерів. І вони на зв'язку 24/7. Навіть коли Зеленський їздить кудись, він час від часу вибігає, телефонує, і люди, які поряд, чують Андрій, Андрій, Андрій. Вони спілкуються і далі, незважаючи на те, що Єрмака поряд немає. Поряд немає, але на вухах Зеленського він висить і далі. Цікавий момент. І ще хотіла з вами говорити про одну тему і про одну проблему. Точніше, поки одні проблеми замовчуються, то про інше говорять ледь не з кожної праски, особливо коли справа стосується місцевого самоврядування. От на Банковій оголосили список тих, хто нібито відстає від затверджених графіків, як це називають, реалізації плану стійкості. Серед них, що цікаво, Львівщина, Волинь, Одещина і Київ. От мені цікаво, чому саме ці міста і регіони. Ну і щоб пожвавити процес, влада вирішила повернути селекторні наради. І в такий спосіб постійно от селектор, десь ми це вже чули. Ну і от така персональна відповідальність вводиться керівникам областей і громад. От цікаво, на вашу думку, пане Бориславе, чому саме такі регіони – Київ,
Львівщина, Волинь. Це совпадіння? Ну, відповідь лежить на поверхні. Ні, не співпадіння. Більше того, це напрямки, які окремо варті увагу, але тут є ще Київ, і тут треба окремо звернути увагу. Спочатку ми бачили, як Зеленський і «Слуги народу» в Київраді, а потім і Кабмін просто гальмували прийняття цього плану. Потім заважали. Зараз розповідають, ну а чому? Можуть ще там тиждень, місяць почекати, не виділяти гроші, саботувати процеси, не підписувати документи. Ткаченко може знову щось там відмовлятися підписувати. І тоді все буде узгоджено десь в жовтні цього року. Чи буде це на користь киянам? Ні. Але коли у Зеленського в голові є якісь особисті ідеї, як атакувати київське самоврядування, і не лише київське, до речі, то ми це спостерігаємо. А от регулярні наради – це добре. Це справді добре, бо, значить, знову мережу наповнять фоточки сидячого в напівтемряві президента, який лише про народ піклується, а не про те, чи пішла чергова двушечка на Москву, а тільки про народ. І саме головне, що напівтемрява, а комп'ютер буде світитися. Звідки він заживлений, незрозуміло, бо ніде світла не буде. Складне життя шоумена потребує саме от таких сценаріїв, що ми і бачимо. І тут головне звернути увагу, що шоумен думає, що це можна все перезняти, буде другий дубль, але це справжнє життя. І потім, коли прийде момент, що знову опалювальний період, знову прильоти, знову будуть бити по енергомережі, яка буде незахищена і не підготовлена, а окрема історія, що коли не буде децентралізація енергомережі, то тоді буде шоумен казати: ой-ой-ой, а хто ж це винен, а хто ж це зробив? Хоча всі будуть розуміти, що пасивна позиція, як і відверто саботаж з боку центральної влади процесів, які йдуть у місцевому самоврядуванні, якраз і приведуть до таких наслідків. Знаєте, оці селектори, оці всі наради, це ж було ще при Совку. Пам'ятаєте, ще коли перебудову тоді оголосили, з цим боролися, оця демагогія і оця якась бюрократія і так далі. Зараз знову якесь повернення назад. А з приводу ви дивилися, вибачте, ви дивилися «Свати»? Хоч один сезон? Ну, щось десь якось так. Паралельно було спочатку, багато років тому. Я вам скажу чесно, колись мені попросили подивитися декілька серій, мені навіть не кидало. Це класична радянщина. От там всі добре. Якщо щось погано, сіли, накатили, розібралися. Класична радянська модель. А Володимир Олександрович, він, незважаючи, що людина молода, але ментально совкова. В голові його і досі живе СРСР. Ну там десь якось так, я цар, ти начальник, я дурень, ти дурень, я начальник. В нього такий принцип. І те, що ми бачимо, це те, до чого він тяготіє, те, що він знає, те, що він сприймає як норму. Не просто так йому до вподоби саме модель керування країною Лукашенком, бо це для нього зразець. Оцей колгоспник, председатель колгоспу, голова колгоспу, це для нього зразець, на який він рівнявся. Якщо ви забули, це ж звідти пішло: вийде він, розбійник, я тобі зараз зрахую, віддай свій айфон, піди геть, ну і все інше. Це шоу, яке вже трохи втомило особисто тих, хто вже не просто не може їсти ці травневі шашлики, а в кого вони кровавим комом в горлі стоять. Тому не треба дивуватися, тому що є його моделі поведінки. Стару собаку новим фокусом не навчити. Зеленського не перевчити. Він такий і є. По суті, по формі. І тут головне, треба зрозуміти, що на нього треба сподіватися. Нам треба всім займатися справами, які можуть посилити державу, для того, щоб ми вистояли. Бо ідея Зеленського, головна, це не виграти у цій війні, а виграти на виборах. І поки вся країна б'ється за незалежність і за майбутнє країни, Зеленський намагається на всьому цьому паразитувати. І якщо у когось є хоч якийсь рейтинг, мери, головкоми, політики, хто завгодно, він буде намагатися їх мінусувати, а себе навпаки підсвічувати. На жаль, такова натура цього шоумена, але хочу нагадати, все це закінчується. Навіть
правління Орбана, яке там майже 20 років очолював державу, і воно закінчилося. І отут дуже цікаво буде подивитися, як Володимир Олександрович буде прощатися зі своєю владою з часом. А цей момент прийде. Хочу звернути увагу, Орбан зразу визнав поразку. А от чи визнає Зеленський зразу поразку, в мене великі сумніви. Та й цікаво, чи будуть, як Сіярто, спішити в міністерство і різати, і палити документи. Дякую вам. Будуть, на виїзд будуть їхати. І можете повірити, величезна кількість людей з оточення Зеленського, які сьогодні стоять в колінно-локтевій позі і як би так, пристосуються до офіса, першими будуть тікати з країни. І, повірте, не в Шенген, Оман, Катар, Бахрейн, Саудівська Аравія, Дубай, вони будуть туди. І сподіватися, що їх звідти не дістануть.